Контррозвідка СБУ попередила нелегальне вивезення з України комплектуючих до військової техніки. Серед вилученого – прилад спостереження для самохідної артилерії, танків та бронетранспортерів, а також пристрій для здійснення контролю за результатами ураження повітряних і наземних цілей. Слідчими органів безпеки було розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 333 Кримінального кодексу України, тобто порушення порядку здійснення міжнародних передач товарів, що підлягають державному експортному контролю. На даний час тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для встановлення інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Заходи із викриття правопорушення проводилися спільно з інспекторами митного посту ТИСа Закарпатської митниці Держмитслужби за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури.